Агроекспо 2015 стартувала. В Кіровограді офіційно відкрили національну агропромислову виставку. Цьогоріч її площу збільшили вдвічі до 80 тисяч квадратних метрів. Свою продукцію представили понад 500 агропромислових компаній. Новинка нинішньої виставки – тест-драйв техніки будуть проводити протягом 3 днів. Докладніше в репортажі Інни Примак. Офіційне відкриття виставки заплановане на 11-ту. Незважаючи на холод, учасники зібрались за кілька годин до початку. О 8-й ранку вже облаштували павільйони та виставляли техніку. Головне – запрезентувати агрегати, щоб люди узнали, де вони ще можуть узнати. У нас в Україні масштабні виставки, тут дві проводяться, одна в Києві, одна в Кіровограді. Цьогоріч представлено чимало техніки з-за кордону. Вперше на Агроекспо приїхали представники компанії «Агроланди» з Польщі. Тут в Кіровограді, да, перший раз. Ну, мені дуже подобається, тут погода не така. Але дуже подобається мені, дуже багато техніки, тоді думаю, що буде хороша виставка. Поки аграрії розглядають комбайни та трактори, в павільйоні офіційне відкриття заходу. Участь у ньому взяв міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко. Сьогодні у нас, я вважаю, для Кіровоградщини дійсно визначна подія. У нас відкриття виставки національного масштабу, де представлені, по суті, сотні різних як виробників, дистриб'юторів, в тому числі компаній, які представляють послуги, окремо техніку, окремо насіння добрива ЗЗР, тобто весь спектр того, що йде в землю, що працює на землі, що відповідно дає нам фінальний врожай. Очільник області вважає, Агроекспо – це гарна можливість для залучення нових інвесторів. Цей майданчик, який сьогодні Кіровоградщина тут отримала, він безумовно стане поштовхом для того, щоб до нас приходили інвестори, щоб у нас бачили надійних партнерів. Запевняю, що місцева влада зробить все можливе для того, щоб той, хто прийде до нас працювати, мав максимально комфортні умови. Після офіційного старту на полі випробовували техніку. Тут копали, пололи, сіяли. Аграрії за новими машинами спостерігали і вибирали підходящу. Придивляюся, вроді все є, ну щось нове, може б і не помішало. Такий тест-драйв триватиме усі 3 виставкові дні. Загалом же цього року Агроекспо вдвічі збільшила площу. З'їхалося понад 500 компаній. Вона набрала обороти, вона отримала таке довір'я, одобрення нашого потребителя, це наші аграрії. Тобто виставка, в принципі, створюється для аграріїв. Це ми обслуговуємо сільгоспмашиностроєння, поставщики сім'ян, одобрень, пестицидів. Ми всі обслуговуємо аграрії. И сегодня мы по посещению этой выставки, по количеству машин, мы видим, что она признана нашим потребителем. А вже в п'ятницю в рамках виставки запрацює дводенний Покровський ярмарок. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.